До Великодніх свят тисячі хмельничан запасаються продуктами, аби згодом вразити гостей різноманіттям на столі. З таким багатим найменуванням віряни збираються і до церкви. Великі кошики заповнюють м'ясними шматками, солодощами та спиртними напоями. Проте у церкві наголошують, головне – віра, а основне наповнення кошика – паска, сіль, хрін та кільце ковбаси. Оставлять яйця, крашенки. Зараз різні форми є вже, і наклейки, і писанкарство, і все інше. Потім також ставлять різні страви – м'ясні, сир, масло. Також ставлять сіль, хрін. Ці страви символізують повноту харчування людського життя. Алкоголь, ножі та дитячі речі в кошик класти не варто. Головне, каже священик Віра, та пасхальний хліб як основа великоднього кошика. А в цей світлий пасхальний час важливо те, що є тут. Як ми сприймаємо це свято, як ми його розуміємо, як ми його переживаємо. Це є найважливіше. Те, що в кошику, це вже й додатково. Вже декілька років церква виступає проти штучних квітів на цвинтарі. У провідний тиждень настоятель церкви радить приносити живі квіти та не залишати частувань на могилах родичів. Ми йдемо на цвинтар, на кладовище, де спочивають наші рідні, близькі. Ми йдемо молитися за них, за їхні душі. Тобто, якщо ми молимося за когось, ми віримо, що вони є живі. І коли ми приносимо щось штучне, це означає те, що ми не віримо в те, що вони є живі і що за них варто молитися. У церкві не вітають за стіль поблизу могил, проте ця традиція поступово відходить у минулих, кажуть священики. Тетяна Москальчук, Володимир Якимцов, новини телеканал ТВ7+.